Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми розглянемо з вами правильну машину Мілі VSD-123 VCS. Давайте поглянемо на її особливості детальніше. Перш за все, ця пральна машина має завантаження до 8 кг, що дозволяє прати великі об'єми білизни за один раз. Віджим здійснюється на швидкості до 1400 обертів на хвилину, що забезпечує ефективне видалення води з тканин. Дисплей Direct Sensor – це зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє легко обирати з 11 програм прання. Ви також можете відтермінувати старт до 24 годин, щоб налаштувати початок прання на зручний для вас час. Функція легкого просування зменшує кількість зморшок на тканинах, а система Cap Dosing дозволяє використовувати спеціальні капсули з миючими засобами для делікатного догляду за вашими речами. Запатентований стільниковий барабан Мілі створений для делікатного прання. Його унікальна структура забезпечує збереження якості ваших речей, а система захисту від протікання Water Cool System надійно захищає ваш дім від можливих неприємностей. Пральна машина Мілі VSD-123 – це не лише потужність, але й економічність. Клас енергоспоживання A3+/-10% означає, що ця пральна машина споживає на 10% менше електроенергії, ніж інші моделі класу A3+. І, звичайно ж, Мілі – це німецька якість та надійність. Обирайте Мілі VSD-123 для свого дому та насолоджуйтесь бездоганним результатом прання кожного разу. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі, якщо у вас залишилось питання. Мілі – це краще і краще.